зараз цей обмін стався, він стався дійсно при це не було просто там президент подзвонив і домовився. Да? Звичайно, що це була така многоходовочка, скажімо так. Тут був великий вплив і Туреччини, і Німеччини, і Ізраїлю, і Сполучених Штатів, і Канади. Ну, це я так перелічив основних таких союзників. Же... Звичайно, що ми побачимо після цієї нормандської зустрічі, ми побачимо, що там насправді, про що домовилися, і, власне, що нас чекає далі. Але, насправді, я не бачу... серед цих людей, які сьогодні в Україні відповідальні за процеси, да, там пов'язані з окупованими територіями, з ветеранами, з процесами перемовин, я взагалі не бачу якихось настроїв, скажімо, там щось віддавати комусь. Ще коли відбулася інаугурація президента в травні цього року, і у нас відбулася з ним зустріч через тиждень вже після інаугурації, то він, ну, да, це була така доволі відверта розмова. Він говорив про те, що, ну, от, а ви як вважаєте, да, от, треба там, значить, з Путіним вести перемовини, чи не треба, от мені, там одна частина суспільства говорить, та ведіть вже скільки можна, вже більше 5 років війна, треба вже сісти і поговорити з країною-агресором, про щось домовитися для того, щоб це зупинити, тому що це не може тривати вічно. А інші налаштовані там більш, да, там категорично, більш так радикально, скажімо, що да, ніяких перемовин з агресором бути не може, і про що ви взагалі говорите. Да? І ми якісь такі питання обговорювали, що от як вважаєте, як ви вважаєте, як було би правильніше, які ризики ви тут бачите. Да? От я хочу вас чути, розуміти. Тобто я тоді побачив, що да, дійсно він керується, бажанням більшої частини спільноти, яка за нього і голосувала, бажанням вирішити ці проблеми швидко. Тобто припинити вогонь, припинити війну, повернути людей і от жити, от просто нормально собі в мирі жити. Це, ми не говоримо про здачу там території. Особисто моя думка, да, там як громадянина України, я би ніколи цього не підтримав і підтримувати в принципі не можу. І ніхто з тих, хто звільнений, також цього підтримувати в принципі не може, щоб міняти там землю. Це не питання того, що головніше, земля чи людина. Це просто питання взагалі різних форматів. Ми на цьому наголошували, ну от наша ініціативна група, яка складається з нашого об'єднання з правозахисних організацій, да, ми говорили про те, що дивіться, питання землі, питання війни, безпеки, там, і так далі, безпеки, да, це питання політичних переговорів. Питання звільнення людей – це не питання політичних переговорів, це питання гуманітарних переговорів. Тобто це потрібно переводити абсолютно в гуманітарну площину. Тому що у нас є росіяни, які цікавлять Росію, в Росії є українці, які потрібні Україні. Насправді Росії мало хто потрібний із тих, кого Україна їм пропонувала. Да? Ну, якщо там... наприклад, пропонувала там 35 людей, то реально хто був потрібен там Росії, це могло бути там 2-3 людини, да. Тобто не більше. Ось всі інші, ну, типу, да, типу, якось теж там звільнялися. Ось тому я просто не поспішаю, знаєте, робити таку якусь зраду, тому що люди, які таку інформацію розганяють, я не бачу фактажу. Я людина, яка звикла там більш-менш критично мислити, якось піддавати якомусь, да, аналізу ту інформацію, яку я знаходжу. Я не бачу фактажу, який це підтверджує. Я також не бачу варіантів вирішення ситуації від тих людей, які кричать про зраду. Цього я також не бачу. Тому я бачу дуже складну ситуацію, я бачу, що реально, ну, немає, ну, от по моїх відчуттях, ну, немає якогось готового сценарію там у нашої влади, якоїсь стратегії.